Всім ранковий привіт! З вами незмінно Євген Панюта. Вітаю вас із найбільшого морського курорту на сході Болгарії під назвою «Сонячний берег». Сюди ми приїхали сьогодні максимально рано з Залою, щоб зустріти схід сонця. Та й просто у нас вже обмежений час перебування на морських курортах Болгарії. Сьогодні ми вже виселяємося із нашого орендованого готелю в Святивласі і будемо повертатися до румунського міста Брашов. Але останні години, звісно ж, треба провести на морі. І ми попередні дні багато де їздили, але найбільший і найпопулярніший болгарський курорт ми постійно оминали. Проїжджали його повз, бо я до цього зустрічав своїх підписників, кажуть, так, популярний курорт, але і людей тут дуже багато. Звісно, зранку це взагалі не показник, людей майже немає. Цікаво було, що буквально хай 15 хвилин тому відпочиваючих тут було більше. Всі приходили фотографуватися на сході сонця, вони зробили собі, мабуть, потрясні фото і повернулися до своїх готелів. Будуть, можливо, снідати, можливо, досипати або ще чимось займатися. І якщо говорити про цей курорт, то у Сонячного берега довжина берегової лінії складає 6 кілометрів, ширина пляжу варіюється, проте в центральній частині вона досягає 60 метрів. І ми в даний момент знаходимося саме в цій найширшій частині. Ось погляньте, який він, цей пляж тут. І складається він, до речі, з жовтенького піску. Я ніякої мушлі, ніяких каменів саме на пляжі не бачу. Його тут предостатньо, дуже м'який, особливо зранку, коли сонце його ще не нагріло. Він навіть освіжає мої ноги. Дуже приємний. Однак є невелике але. Оскільки курорт дуже популярний, відпочиваючих багато, відповідно, на пляжі не зовсім чисто. Присутнє сміття. Звісно, смітники в наявності є. Правда, чомусь сміття валяється біля смітника, а не в ньому, що там, що тут. Втім, сміття також присутнє і на піску. То папірці, то якийсь пакет, ще ось сміття. Зустрічаємо купу недопалків, сигарет, наприклад. На іншу сторону також ось сміття, сміття. І, можливо, в масштабах цього пляжу ви можете сказати, що та не дуже то й брудно, більш-менш нормально. Але знаєте, ми вчора були на дикому пляжі біля міста Помор'я. Відео вже є на каналі, дивіться, якщо пропустили. Так от там я казав, що пляж дикий і він не зовсім чистий. Однак там було більше природнє сміття. Звісно, недопалки також були присутні, але в основному там були якісь палочки, якась трава, зілля, можливо, пір'я мартинів. А тут на пляжі Сонячного берега є абсолютно вся інфраструктура, але чомусь по першому враженню він виглядає грязніше, ніж дикий пляж Помор'я. Це моя особиста думка. І якщо завершити тему інфраструктури і сміття, хочу сказати, що біля пляжу присутня величезна кількість кафешок, магазинчиків, супермаркетів. Це, звісно, добре, але і кількість сміття біля них не менша. Ми приїхали в цю локацію близько 6 години ранку, запаркували автомобіль метрів 100 від пляжу, і коли проходили, дивлюся, о, круто, є широкий вибір магазинів і супермаркетів. Думаю, дай вам його покажу. Але коли робив ось цю підйомку, мене постійно відволікало це сміття. Звісно, прибиральниця одна на вулиці була, вона працювала, але це якось робиться, можливо, не дуже оперативно. Скоріше за все, через декілька годин ситуація там покращиться, але от коли зранку туристи тільки виходять відпочивати на пляж, зустріти схід сонця, позасмагати в найкращі години, то по дорозі до пляжу перше, що вони зустрінуть, це ось це сміття. Хоча, можливо, це занадто перебільшую, або просто в такий день ми Залою потрапили на пляж. Бо з іншої сторони курорт «Сонячний берег», нагороджений блакитним прапором,
сертифікатом якості пляжів, котрий якраз і присуджується на основі гарних результатів тестування, чистоти води та піску. Тому хто я такий, щоб сперечатися з Європейською комісією з довкілля? А якщо ви все ж відпочивали на сонячному березі, то поділіться, будь ласка, в коментарях особистими враженнями від чистоти пляжів в більшості днів вашого перебування тут. Мені та іншим глядачам цікаво буде почитати. Якщо говорити про структуру пляжу в цій локації, то він поділений на зони, є як платні, так і безкоштовні. Причому безкоштовна зона доволі велика. Місця в даний момент предостатньо, якщо ви хочете розміститися на своєму рушнику чи покривалі. Втім, і платні зони тут великі. Видно, що сонячний берег готовий до прийому величезної кількості відпочиваючих. Воно й не дивно. За даними з різних джерел, в піковий момент туристичного сезону на курорті «Сонячний берег» одночасно відпочивають близько 400 тисяч туристів. І в їхньому розпорядженні є широкий вибір готелів, котеджів, вілл, апартаментів на будь-який смак та гаманець. Особисто я не плавав на цьому пляжі, але по іншим відпочиваючим бачу, що захід в море тут доволі пологий. Наприклад, ось ці туристи зараз знаходяться від мене метрів 30-35, і їм навіть до пояса не достає вода, значить біля берега. Глибина доволі мілка, і це означає, що сюди можна приїжджати відпочивати з дітьми. Але якщо чесно, ми тут з Алою і не збираємося плавати, по тій причині, що, як я вже казав в одному з попередніх відео, одночасно з нами тут відпочиває моя близька рідня. Їхній готель знаходиться в Святевласі, на околицях цього міста, вже в кінці. Там дуже гарний пляж, небагато людей. Ми постійно, кожного ранку там плавали і засмагали. І сьогодні, що у нас останній день відпочинку на морі, що у рідні. Тому вирушаємо знову до них в гості. І останні декілька годин будемо відпочивати разом. А ще разом з сім'єю дуже круто займатися вивченням англійської мови в онлайн-школі Jazz School, адже вона підходить для будь-якого віку. Тут є курси для дошкільнят, для дітей та підлітків, і, звісно ж, для дорослих. Більше 100 викладачів за кордоном, котрі вибудовують для вас індивідуальну програму та завжди раді з вами займатися. В онлайн-школі Jazz School ви будете вивчати англійську на класній платформі. Якісний інтерфейс, інтерактивні завдання, запис на заняття всередині платформи та фідбек від викладача у вашому персональному щоденнику. Тому не відкладайте навчання на потім. Реєструйтеся за посиланням в описі і отримайте до 3 місяців безкоштовного розмовного клубу при умові купівлі будь-якого курсу. Тим паче зараз в школі діє знижка на навчання до мінус 50% за промокодом ПАНЮТА. Так що мерщій реєструватися. Всі посилання в описі. В одному з попередніх випусків я вже робив огляд цього пляжу, котрий знаходиться поряд з комплексом апартаментів під назвою «Етара». Тому повторюватись не буду. Хочу лише додати, що мені тут підсказали, що вчора ввечері у воді було дуже багато зелені. Море нагадувало болгарський національний суп таратор, а то ще гірше, якийсь місо-суп. Було дуже багато ось цього укропу і було некомфортно купатися біля берега. Треба було заходити на глибину, але сьогодні зранку ми сюди приїхали і залишки укропу, звісно, залишились, але в дуже невеликій кількості. Ось цей укроп. Останні хвилин 30-40 я плавав в морі, правда, трохи далі, і там вода абсолютно чиста. Це ось тут біля берега зараз із-за шторму, бачите, вода і хвилі піднімають пісок, тому море виглядає таким собі мутним. Але чим далі пливеш, тим водичка стає все більш кайфова, чиста, нічого немає, медуз не бачив, температура відмінна, 27 градусів стабільно.
в морі наостанок накупалися, повернулися вже до нашого готелю, зібрали всі свої речі і готові виселятися. Будемо вирушати в дорогу до міста Брашов. Оскільки наша дорога пролягає через місто Варна, то ми заїхали в супермаркет Kaufland, щоб з Болгарії привезти собі таратора. Є такий, є ще ось такий. Беремо обидва. Ось так він нам зайшов. А ще всі дні перебування в Болгарії ми постійно їли філе Єлена. Як би це кумедно не звучало, але дуже смачне м'ясо. Якщо не куштували, то обов'язково спробуйте. Однак ми собі беремо розмірчик побільше. Ось такий шматок філе Єлена. Кілограм коштує 60 левів. І цей шматочок на 23,88 левів. Ще одна наша рекомендація – це ось така овочева закуска. Айвар та лютеніца. Смачно. Куштуйте. Вчора пізно ввечері дісталися ми до румунського міста Брашов на загальну дорогу в 560 кілометрів. Ми витратили 10,5 годин. В теорії ми могли і швидше подолати цю відстань. Проте майже одну годину ми витратили на проходження болгарсько-румунського кордону. І коли нам залишалося останні 50 кілометрів до Брашова, ми стали в глухий затор, із-за якого ось ці нещасних 50 кілометрів ми їхали 2 години. Це я говорю про частину траси Бухарест-Брашов, саме про ту, яка проходить через румунські Карпати в районі міст Сінайя і Буштені. Я так розумію, постійно з'являються ось ці затори. Невідомо з якої причини, тому що ДТП ніякого не було. Скоріш за все, через ці міста, коли приїжджаєш, там є багато пішохідних переходів. І, мабуть, коли місцеві жителі або туристи переходять дорогу, починається ланцюгова реакція. Весь потік автомобілей починають пригальмовувати. І потім ти рухаєшся в заторі зі швидкістю від 1 до 4 км на годину. Багатьох із вас цікавлять нюанси проходження болгарсько-румунського кордону. Нагадаю, що ці дві країни з 31 березня 2024 року увійшли до зони Шенгену, але поки що по авіа та морському сполученню. Якщо ви перетинаєте кордон на автомобілі, то паспортний контроль зберігається. Правда, в паспорт вам не ставлять жодних відміток, ніяких штампів, проте саму процедуру пройти треба. І от на зворотньому шляху із болгарського морського узбережжя у місто Брашов, паспортний контроль, ми проходили в районі болгарського міста Русе та румунського міста Джурджу. В цій локації кордон між двома країнами проходить по річці Дунай. І як я вже казав, на
Все проходження ми витратили майже годину. Перші 25 хвилин у нас пішли на те, щоб переїхати ось цей міст. Спочатку вам потрібно оплатити по ньому проїзд, купити квиток. Для легкових автомобілей він коштує 2 євро. Оплатити можна банківською карткою або Apple Pay. Але я читав відгуки, що якщо ви їдете з Румунії в Болгарію по цьому мосту, то проїзд коштує 3 євро. Не знаю, правда чи ні, чому така різниця, але з Болгарії точно 2. І в даний момент цей міст на реконструкції, там йде ремонт, для проїзду доступна лише одна смуга, і тому виникає черга або затор. Спочатку їде, наприклад, румуно-болгарський напрямок, потім болгаро-румунський напрямок. І от коли ми вже проїхали міст, на румунській стороні під'їхали на КПП для перевірки документів, трохи постояли в черзі, не дивлячись на те, що там було активних 6 віконець. При під'їзді до прикордонника він у нас забрав паспорти та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Моє водійське посвідчення його не цікавило, зелену карту не запитував і також не питав документ про проходження техогляду. Я просто бачив інформацію, що з 12 серпня Румунія при в'їзді до країни вимагає наявність техогляду, особливо це стосується автомобілів на українських номерах. Але я так зрозумів, що цей документ дуже вимагають на україно-румунському кордоні, бо на болгаро-румунському у нас ніхто взагалі не згадав про цей документ. І по відгукам інших туристів я також читав і чув, що коли ви повертаєтесь з Болгарії в Румунію, то в даний момент техогляд точно ніхто не запитує. За останні 3 тижні по Румунії та Болгарії ми приїхали 2220 кілометрів, відвідали багато класних місць, але ще більше цікавих локацій залишились недослідженими, тому в майбутньому ми до них обов'язково ще повернемось. Однак зараз нам з Алою треба у справах повертатися у чеське місто Брно. Тому завтра з самого ранку сідаємо на автобус Flixbus і вирушаємо до Чехії. Як підсумок, хочу сказати, що Румунія – це точно дуже недооцінена країна в плані туризму. Про Болгарію поки що так сказати не можу, тому що бачив тільки морські курорти. Але от Румунія нас дійсно вразила. Ми розвіяли всі ось ці стереотипи буквально в перший день перебування в цій країні. Так що якщо ви ще ні разу не були в Румунії, обов'язково її відвідайте. А на цьому моменті це відео буду завершувати. Проте попереду вас чекають все нові і нові випуски з різних країн світу. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку, підтримуємо це відео своїм коментарем. І знову скоро побачимось. До нових зустрічей!